вітаю наших глядачів. Телепрограма «За і проти» аналізує діяльність Африканської міської ради, її постійної профільної комісії і депутатські фракції. Ми намагаємося з'ясувати, наскільки послідовні є депутати 7-го демократичного скликання щодо виконання своїх передвиборчих обіцянок щодо подальшого соціально-економічного розвитку Франківська. Ну і докладніше про це наша телевізійна зустріч із депутатом по 10-му виборчому округу Володимиром Олійником. Добрий вечір, Володимир Євгенович. Добрий вечір. Виповнилася річниця вашого депутатства в Франківській міській раді. Яким цей був період після місцевих виборів 25 жовтня 2015-го? На ваш погляд, чи оновлений депутатський корпус уже зарекомендував себе як ефективна представницька гілка міської влади? У першу чергу варто сказати, що сама більшість в міській раді, яка створилася після останніх виборів рік тому, вона так створилась нелогічно. Тобто націонал-комуністична свобода, яка все життя якби критикувала своїх опонентів, але натомість от в міській раді вони зійшлися з БПП і Батьківщиною. Тобто дуже суперечливі ідеології, дуже суперечливі навіть самі люди, але знайшли спільні, скажімо так, речі і створили таку нелогічну більшість, як я її називаю. Якщо говорити про те, як виглядає ця міська рада, і взагалі більшість в міській раді, то як співає, і їхня робота, то як співає Дзідзьо, то капець, то капець. Насправді, якби з самої першої сесії повністю було перекреслено принципи місцевого самоврядування, а саме тих депутатів, які хотіли увійти в комісії, а це пише і в законі про статус депутата місцевих рад, нам не дозволили ввійти в комісії, тобто якісно працювати на громаду міста, яка нас фактично обрала. До речі, ви зараз перебуваєте поза профільною комісією. Так, я дотепер, бо я подавався на бюджетну комісію, і дотепер мене в цю комісію не включено, тому ми навіть судимося, всі пам'ятають, з першої сесії ми подали в суд, і суди тривають. Тому що діюча влада в особі, ще раз кажу, Свободи, БПП і Батьківщини боїться прозорості. Зокрема, якщо зараз йде мова про бюджетну комісію, зокрема в бюджетній сфері, щоб не було, щоб опозиція не мала доступу, куди направляються гроші в нашому місті. Наступне, така нелогічна, що показує, що ця влада, вона десь тільки для окремих людей, та не для всього Івано-Франківська, і вони себе так десь і позиціонують. Це те, що там, де свободівські, там, де провладні, скажімо, з більшості депутати, туди йдуть великі кошти на ті мікрорайони чи округи. Там, де опозиційні депутати, нам було зразу там після першої сесії сказано, що будете багато говорити, кошти на ваші округи не підуть. Звичайно, ми багато говорити не хочемо, але відстоювати правду, справедливість і щоб не розкрадалися кошти, ми це робимо. Тому кошти з міського бюджету на округи, там, де опозиційні депутати, справді не виділяються дотепер. І це також є значним порушенням навіть в рівновазі в місті. Так, що демонструє... Пане Володимире, ви депутат 10-го округу, це, здається, в районі вулиці Богдана Хмельницького, так, там по сусідству 11-й округ вашого побратима Мстислава Тараса, але там почали ремонтувати цю вулицю Богдана Хмельницького, яка тривалий час не ремонтувалася ще з радянської доби. Оце заслуга ваша як депутатів, чи все-таки міського виконавчого комітету? Ви звинувачуєте їх в тому, що вони не роблять, скажімо, нічого по ваших округах. Ремонт вулиці конкретно є. Я це називаю, вже десь в пресі був цей аналіз за підсумками року, як пройшли вибори. Я взагалі назвав цю епоху Марцінкова і свободи при владі епохою тотального освоєння коштів свободівськими фірмами. Тобто вони не думають, дивіться, я вам для прикладу кажу, йду сюди на ефір і дивлюся на фасад телерадіокомпанії «Вежа».
який облуплений, там сірий, облуплений, без ремонтів вже давно. Я не знаю навіть, чи вечором світиться. Натомість, ну, тому що якщо робити фасад, там багато грошей не освоїш. Та? А величезні кошти освоюються саме просвободівськими фірмами на бруківку, всі це ми знаємо, на дороги, ну, тобто на асфальтне покриття. І ще, ну, що хочу зауважити, знаєте, можна, ну, це з розумінням до цього ставитися, але якщо це робиться неякісно, ну, то ніякий депутат, ну, небайдужий депутат не витримає і буде виступати проти такого, ну, дерибану, умовно, коштів на свої фірми, лиш би освоїти. Ми зараз бачимо навіть, що твориться з мостом на Пасічну, цим діючим мостом на Пасічну, який вже, ну, десь втретє чи вп'яте ремонтують, і кінця не видно. Так? Ну, його ще ремонтують ще з Янушкевичуса. Ну, його, можна сказати, майже не ремонтували, а за, ну, майже на нього кошти не виділяли. А зараз на нього виділяються такі величезні кошти, але краю не видно. Тобто, фактично, ми можемо констатувати, що той асфальт, який покладений, вже тричі сходив, і, ну, його немає. І, ну, ще раз, навіть, от якщо говорити про ефективність, то навіть бачимо по ТРК вежа, та, ну, тобто ми з вами можемо це оцінювати, що на такі, ну, не зовсім зрозумілі речі, звичайно, що треба там десь ставити бруківку чи асфальтувати міжбудинкові проїзди, але не можна забувати і про, ну, навіть цей же канал, та, який формує гордість за Івано-Франківськ, який формує десь думку, з 2000 року. Та, хорошу думку, ну, взагалі узагальнює соціальне життя міста і робить з міста, ну, скажімо, з території певної місто. ТРК вежа, і, ну, я не впевнений, що вам збільшили бюджет, хоча перевиконання досить значне, для того, щоб наші глядачі Івано-Франківські гордилися якимись серіалами, зробленими в Івано-Франківську, там, якимись хіт-парадами, якимись новими передачами і тому подібне. Так? Вже, ну, і це можна якби довго продовжувати, але такого немає. Маємо бруківку, асфальт, ну і більше, і крім транспортної реформи, дуже важко щось назвати, ну і навіть цю транспортну реформу важко назвати реформою. Тобто ви вважаєте, що там є дуже багато прогалин цієї реформи? Ну, якби ми не будемо звужуватись зараз до транспорту, ну, я взагалі, говорю, ну, що прийшла нова, скажімо так, влада, так? Тому що, ну, не зовсім нова, бо в них була більшість попередній міській раді в Свободи, і вони, ну, десь йшли на вибори, декларуючи, що мер не наш, ми немає там останнього права, останнього підпису, там постійне протистояння в побудові виконкому. Зараз повна відповідальність за те, що відбувається в Івано-Франківську, на меру і Свободі, ну, тобто, які десь навколо себе сформували таку ліберальну більшість. Але ми не бачимо перспективи міста. От реально, та його причесують, ну, це навіть якщо говорити так по медицині, та, то лікують зовнішні ознаки. Ну, тобто, там десь бруківка, ну, якісь такі речі. Але внутрішньо місто не стає багатшим в тому розумінні, що не приходять, ну, якісь значні інвестиції, щоб завтра бюджет став вдвічі більшим. Немає якоїсь такої ідеї, ну, яка би реально зробила так, щоб в Івано-Франківськ переїжджали інші люди. Немає якоїсь такої туристичної значної привабливості. Тобто над цим не працюється. От, ну, якби йде такий тотальний піар, та, як ми говорили. Ну, очевидно, депутати міської ради повинні давати ініціативи свої, власне, на наступні роки, бо все-таки ще залишається там попереду 4 роки, аби наступний рік, скажімо, був роком розвитку місцевої економіки, ще наступний рік там розвитку припливу інвестицій відбувся нещодавно на інвестиційний форум, який дасть про себе знати в подальшій перспективі. Я думаю, що те, що зараз міська влада робить, ви сказали, зовнішні, косметичні якісь ремонти. Справа в тому, пане Володимире, що у п'ятому скликанні, ви пам'ятаєте, теж тоді опозиційні депутати чи там громадські активісти в особі Юрія Соловія, ви пам'ятаєте, подавали програму «Околиця». Те, що зараз Марцинки робиться, теж десь пов'язано з цією околицею, привести до порядку мікрорайони, житлові квартали.
Тобто, ну, дивіться, тут немає ніякого Я вам кажу криміналу. Про програму «Околиця», бо я бачив ту програму, ну, якби ще тоді в першому скликанні, ну, вірніше, в 2006 чи 2007 році, коли її подавали. І програма «Околиця» включала не тільки міжбудинковий проїзд і бруківку Але біля... Але тоді влада міська не робила цього. Секундочку. Ну, не було таких надходжень і перевиконання. А тоді програма «Околиця» включала нові каналізації, включала оновлення, утеплення теплотрас. Тоді програма включала ремонт, ну, дахів, під'їздів, ну, і тому подібне. Зараз, ще раз повторюся, що відбувається? Тотальне освоєння, ну, легких коштів. Тобто, можна якийсь процент собі відкусити там на металопластикових вікнах, та все, ставимо металопластикові вікна. Ну, бо там не треба дуже багато розуму і значних витрат. Це робиться швидко і ну, можна щось відкусити для себе. Далі і на бруківці. Натомість дах, який справді, ну, от реально ми зробили, от прийшовши до влади, ну, обравши, відколи люди обрали УКРОП в міську раду, то депутатами від УКРОПу було проведено десь 60 зустрічей в дворах. Дуже часто вони відбувалися не в комфортних умовах, дуже часто приходилося спускатися саме в ті підвали і так далі. То, ну, я не берусь десь зараз узагальнювати, але я переконаний, що за період, відколи от є і кошти, і перевиконання бюджету, і тому подібне, і ніби робиться багато для людей, то підвали, як стояла вода, так вона і стоїть в підвалах. Під'їзди, як не ремонтувалися, так і не ремонтуються. Якщо і ремонтуються, то з набагато завищеними кошторисами. І, ну, фактично, дахи, ну, робляться дуже вибірково, зовсім не по потребі, скажімо так. Ну, і реально основну думку, яку приходилося чути, що влада не працює для людей. Та? Тобто вони роблять то, що на їхній погляд їм, скажімо так, вигідно, але, ну, от я думаю, що багато глядачів, не знаю, може буде інший ефір, але можуть дати зворотній зв'язок, чи насправді ця влада, яка прийшла, їм допомогла. І натомість, ну, якби хочу про роль опозиції кілька слів сказати, насправді оце, що в принципі ще більшість в складі «Свободи», БПП і «Батьківщини» щось роблять, тому що, ну, в них більшість, вони на нас взагалі майже могли і не зважати. Але те, що вони хоч щось роблять добре для людей, це через те, що є фактично опозиція, є УКРОП. Ви підштовхуєте їх? Ну, навіть не то слово. Дуже часто приходиться такі масштабні акції робити, як там «Владу, нагодуй дітей», чи «Марцінків, нагодуй дітей». Ну, тобто нонсенс, мінімальні, дуже смішні кошти, але фактично саме, ну, така незахищені верстви населення, ну, якби батьки з малими дітьми мусять зараз вишукувати в своїх бюджетах кошти на те, щоб, ну, давати кожен день, щоб дитина в школі поїла. Хоча це можна було з перевиконання бюджету зробити. Ну, і багато інших прикладів, коли, ну, реально, просто задаю вам риторичне питання, телеглядачам задаю риторичне питання. От, кому в Івано-Франківську за період, от рік від виборів, коли вже така ніби бажана свобода і мер стали, ну, прийшли стало до влади, жити комфортно, кому так? стало жити краще? Ну, от реально, я думаю, що тільки тим, хто от прийшов до влади і стало жити краще. Пане Володимире, все-таки, попри те, що ви вже зауважили, там, можливо, є дійсно якісь критичні зауваження, все-таки відбулося 8 повноцінних пленарних засідань, прийнято чимало програм цільових, цілі пакети рішень щодо економічного блоку, соціально-побутового облаштування міста, що ви, власне, критикуєте, врегулювання майнових і земельних відносин. Практично ці рішення дають змогу виконавчій владі працювати ефективно. Є і ситуативні голосування, коли ви дійсно щось підтримуєте із цих рішень. Чи означає це, що ви все-таки міська рада в цілому залишає за собою право контролю за практичними ділами, які вже здійснює виконавча влада, виконавчі служби?
Ну, те, що УКРОП голосує регулярно за певні рішення, означає, що ми ж не прийшли просто казати, що Баба Яга погана, та ну там чи Свобода, чи мер. Ми справді прийшли, коли немає розходжень із потребами мешканців міста. Так, ми прийшли в першу чергу відстоювати інтереси людей, які нас обрали. І звичайно, що там є приватизація землі біля хати. Ну, ми за неї голосуємо. Там є соціальний пакет для воїнів АТО. Так, для воїнів. Ну, дуже багато питань, які фактично справді є потрібні, корисні місту. Ми не голосуємо виділення великих площ земельних ділянок, тому що вони мають йти на аукціон. Так? Ми не голосуємо передачу коштів в статутні фонди підприємств, тому що далі вже підприємства самі розпоряджаються, куди направити, а куди не направити. Так? Раніше, якби кожен депутат в титульний список міг внести певні, скажімо, об'єкти. А зараз кошти направляються, скажімо, там в МІУК, і МІУК вже, ти нормальний, ти тихо сидиш, то тобі направляємо там кошти. А ти виступаєш, багато говориш, виступаєш проти діючої влади, тобі нічого на округ не піде. Ну, справді нонсенс, от зараз хочу, навіть, щоб телеглядачі почули, Галицька 91-93, в період між першим і другим туром Марцінків вже роздав листівки, що якщо він виграє, він там зробить міжбудинковий проїзд. Далі в газеті «Свободи» фактично вже прозвітовано, що той міжбудинковий проїзд зроблений. Але відколи десь почалась така жорстка опозиційна діяльність, то цей міжбудинковий проїзд стоїть в зоні, який робити не можна. Розумієте? Тобто вже є два факти, що пообіцяно і вже навіть прозвітовано, а міжбудинковий проїзд не зроблений, тому що він на території округу Укропівці, на моїй території. А також оця вулиця Богдана Хмельницького, вона здійснена, завершена до логічного, чи вона ще в ремонті? Ну, процеси якісь там йдуть. І чи є ця ініціатива? Ви перевіряєте. Мені Тарас сказав, що ви все-таки контролюєте перебіг цього ремонту. Насправді, ми прийшовши, ставши депутатами, я, наприклад, по своєму округу особисто, то написав по кожній розбитій вулиці, для того, щоб потім не казали, що ми не чули, ми не знали. Тобто ви брали участь в формуванні титульного листа цього, так? Так, ми брали участь в формуванні, тобто на моєму окрузі це вулиця Княгинин і вулиця Богдана Хмельницького ремонтуються, і ще завершується Промислова. Тобто, і фактично ці вулиці були в тому листі в переліку, який я просив зремонтувати. Тобто, вас міський голова послухав? В другий день. Ви домовилися з ним про цей ремонт? Важко сказати, хто кого послухав. Хай буде це наполеглива опозиційна діяльність, але є вулиці, які, Крайківського, і які також потребують ремонту, то наразі такого бачення немає. Хоча вони набагато гірші за Лермонтова, яку нещодавно зробили, і тому подібне. Тобто співпраця дуже складна, напружена, кожне питання фактично треба вигризати, якщо так в лапках говорити. А щодо виконання програм, то вони виконуються. Вже якість судити досить складно, тому що в першу чергу якось так стається, що ця влада залучала традиційно кожен мер і господарник, він залучає фахівців. Та ця влада залучає в першу чергу своїх на всі посади. Тобто головне, щоб була людина віддана партії. Тому ми дуже так активно протестували проти контрактів директорів з мером. Та? Тобто зараз перехід на контракти мав відбутися, то ми проти цього... Що це означає, цей контракт? Ну, воно з одного боку добре тим, що коли пенсійний вік, там ще якісь, і людина довго на посаді, там що вже би і здалось передавати, але вони собі працюють, їм закон дозволяє, вони працюють.
там отакі речі, воно з одного боку добре, але з іншого боку, ну, всі ми регулярно чуємо, що якщо ти не будеш відстоювати там нашу позицію, ну, чи будеш суперечити тому, що ми говоримо, ну, я говорю зараз про більшість, то попадеш в немилість і тебе там або закриють, або з посади заберуть і так далі. Зараз директори шкіл відносно захищені, тобто без підстав їх не можуть звільнити. А за умови, якщо вони підпишуть контракт, то ну, там завжди можна знайти підставу. Я згадав, пане Володимир, що ви тривалий час займаєтеся, активно займаєтеся молодіжною політикою, і ви добре знаєте, в якому стані, власне, молоді кадри, так, от, випускники педагогічних вузів, вони не мають соціального ліфта, вони не мають просування влаштуватися в школу дуже проблематично у зв'язку з тим, що самі знаєте, яка кадрова політика в освіті. І я думаю, що цей контракт, він дасть змогу створити соціальний люфт, власне, для молодих педагогів, які будуть рухатися по кар'єрі. Ну, в нас, розумієте, у нас по кар'єрі рухаються віддані свободівці, розумієте? Тому ми протестували проти цих контрактів. Тому що ну, директори школи зараз відносно незалежні, а таким чином вони будуть знову ж таки змушені виконувати вказівку, ну так, в лапках партії. Повертаючись до 25 жовтня 2015 року, ви пам'ятаєте, що кожна політична сила йшла з відповідною програмою дій, з відповідним алгоритмом дій, в тому числі і ваша. У вас був прекрасно написана програма, це зробив Інститут розвитку міста. Там пропонувалися швидкі, успішні муніципальні реформи. А чи ви вважаєте, що нинішня міська рада за цієї конструкції фракційної, чи вона здатна до просування цих реформ в муніципальній сфері? Ну, як вже я говорив попередньо, то працювати ми їх змушуємо. Тобто це, що в місті, ну, навіть відкриваються дитячі площадки, ремонтуються дороги, ставиться, ну, там якийсь робиться благоустрій, ну і тому подібне, якісь там оновлення йде там невеличке в медицині, в інших сферах. Тобто ми змушуємо цю владу працювати. Але якщо повертатися до питання стратегії і такого глобального розвитку, ну, є питання. От, чесно кажучи, ну, я навіть сам час від часу, ну, на першій і другій погоджувальній раді я його піднімав, кажу, от куди ми рухаємо місто? От куди ми? Ми його робимо там чи воротами в Карпати, чи туристично привабливим, чи промисловим, чи IT, ну, з розвинутими IT-технологіями. Тобто зараз фактично в міста, ну, на мою думку, стратегії немає. От є якісь такі локальні вибрики, випади, ну, такі для піару, знаєте, ну, одна з таких речей, які, напевно, всім франківцям подобається, це те, що підсвітили вежу, та? Типу, одна з ідей, яка... Ну, не цю вежу, іншу вежу, бо всі подумають чомусь... Пане Володимире, ви прихильні до вежі, виходить. Ну, цю нашу, ви хочете, щоб нам фасад демонтували. Ми своїми силами його не можуть, бо це є висота, тут треба спеціальну техніку викликати. Безумовно, що, ну, журналісти не можуть собі фасад демонтувати. Зміниться, от прийде Шевченко до влади, зміниться ставлення до телерадіокомпанії, і тоді можна говорити про ремонт. Попри те, що ви дійсно як опозиціонер дуже активно себе проявляєте в міській раді, чи ви все-таки можете стверджувати, що між двома гілками міської влади, я би хотів, ми трошки абстрагувалися від поняття опозиційність, все-таки здатні до якоїсь конструктивної взаємодії між двома гілками міської влади. Я спостерігаю за вашими колегами по фракції, це за Гаєвським, за Мстиславом Тарасом, за Віталієм Міріном. Вони реально там пропонують якісь певні ідеї, якісь ініціативи намагаються просунути. От чи до них прислухається виконавча влада, бо вони все-таки працюють в комісіях ще? Ви відмовилися від роботи в комісії? Ні, я не відмовився, мене не включають. І ви зразу стоїте в опозицію на першій хвилині засідання, ви зразу стоїте в опозицію, вас вилучають з процесу обговорення, але ці хлопці дійсно там намагаються утримуватися десь на плаву ще під час пленарного засідання. Чи до інших колег ваших опозиційних прислухається виконавча влада, оскільки вони працюють в комісіях? Ну, зразу кажу, бо ви так трошки перемінили поняття. Мене бояться включати в бюджетну комісію. Мене бояться включати в бюджетну комісію.
Це перше. Друге, по колегах. А вони роблять якісь застереження. Чому вони бояться Володимира Олійника включати? Ну, прозорість. Ага. Ну, тобто, ви будете вимагати це? Миші, ну, чи таракани не люблять світла. Та? Тобто, ага. Той самий принцип. Вони не включають мене в бюджетну комісію, тому що далі всі оці махінації, ну, там, не хочу це називати махінації, але перекидки з потрібних пунктів на непотрібні, вони будуть висвітлюватися і критикуватися. По моїх колегах, ну, мушу сказати, ну, реально дуже приємно працювати в такій команді депутатів міської ради. Ми ще так себе, ну, так неформально називаємо командою Олександра Шевченка, тобто, тому що підтримуємо, можливо, не так як особу, як ту програму, яку він ну, якби прописав, ідучи на вибори. Тут така дуже перспективна, багатокрокова і різнопланова, і з реформами в медицині, освіті. Здоровий спосіб життя, спорт. Ну, всі сфери там фактично затронуті, і саме через те ми, ну, хоча нас люди в різних округах якби обирали, але ми прихильники цієї програми і надіємося, що в більшому складі прийдемо, ну, вже в більшість до влади з лідером Олександром Шевченком і будемо реалізовувати ту програму. Але на даний час, ну, якби я продовжу. Тобто дуже приємно працювати в такій команді, тому що кожен, ну, по-перше, багато молодих людей, хоча нас шестеро, але там четверо з нас молоді люди, і або волонтери, або громадські діячі, а це люди, які не вчора сиділи гроші, заробляли, а потім, ну, там, чи заплатили трохи за піар-кампанію і пройшли в міську раду. А це люди, які там хтось в АТО був, хтось там головою студентського профкому і тому подібне. Це про нас чотирьох. Ми пройшли цю школу громадських діячів. Ми розвивали місто, навіть не будучи у владі. Ну і також якби директор школи. Ну, ви розвивали місто ще тоді, коли цієї влади не було. Ну, навіть із деякими представниками цієї влади розвивали, да, в певний час. Ну, ви місто ще були депутатом п'ятого демократичного скликання. Міській раді. От якщо ви маєте реально великий стаж опозиційний в органах місцевого самоврядування, там, в п'ятому скликанні, так, ви постійно були опозиціонером до всіх міських голів. Але ви знаєте роль Погоджувальної ради. От скажіть, будь ласка, наскільки вона себе оправдує, чи вона є тим органом, де можна досягати компромісу напередодні сесійного засідання, якщо йдеться про якийсь проблематичний проект рішення? Ну, ваше ставлення до Погоджувальної ради? Я розумію. Ну, типу, прикольна така тусовка, скажімо, їмо конфети, п'ємо чай. Навіть але таке? Так, щоб щось там вирішувалось, то там вже всі приходять, там вже все вирішено, скажімо так. Та? Ну, можна внести корективи, та? Ну, щоб ви розуміли, в місті, от ще, якщо б не судова влада, то була б узурпація така своєрідна влади, тому що більшість в міській раді мер, ну, тобто так, більшість в міській раді і виконком сформовані однією, скажімо так, тусовкою людей. Це націонал-комуністична свобода, БПП і Батьківщина. І вони, ну, пороставляли своїх людей, ну, і навіть стараються там десь, ну, коли є якісь вакансії, то ставити туди своїх людей для того, щоб, ну, були свої, да? не по принципу професіоналізму, а по принципу свій. І друге, але, ну, погоджуюсь, що на Погоджувальній раді можна, ну, якісь конструктивні речі внести, так? Тобто якісь там поправки, зміни і тому подібне. Але по глобальних питаннях там розкрадання міста чи освоєння бюджетних, ну, я так називаю освоєння. Ні, ну, за розкрадання вас може притягнути до відповідальності, якщо ви не назвете якісь певні суми розкрадання, розумієте? Давайте я перефразую слово розкрадання. Тотальне освоєння бюджетних коштів свободівськими фірмами чи просвободівськими. От в п'ятому скликанні ви вимагали опозиції від Нушкевичуса тотально кошти витрачати на благоустрій, на побут мешканців міста. Тобто в п'ятому скликанні це дозволялося. Зараз ви вважаєте, що якщо роблять ремонт, в місті все погано. Ну, дивіться, в місті не роблять ремонт.
в місті кладуть бруківку і неякісно роблять дороги. А ремонт – це коли… Ну, бруківка – це теж ремонт, ну, дивіться, дорожньої інфраструктури. Люди зараз, от, зараз прийдуть на днях рахунки вже за опалювальну, ну, не на днях, справа. Типу в листопаді, так? І в тих рахунках буде вартість спаленого газу, який вийшов через теплотраси в землі. От, ну, глядачі мені не дадуть збрехати. Тобто багато до кого приходять, ну, це якби водяне опалення централізоване, уже таке ледь тепле. Ну, навіть якщо не ледь тепле, а гаряче, то все одно газу пішло набагато більше. Тобто, якщо минулого року однокімнатна квартира однокімнатна квартира платила за опалення 600 гривень, то а зараз буде 1200, ну, можна ж було не бруківку покласти, розумію. А, наприклад, утеплити ці теплотраси. І для кого ми би це зробили? Для мешканців, погоджуєтесь? Ну, тут трошки є один нюанс, оскільки тарифоутворення, власне, це проблема центральних органів влади, це вони забили цвях в голову місцевому самоврядуванню. Ну, в тарифі газ є, правда? Ну, є газ, але тут треба, бачите, тут треба питатися Гройсман, чому ми будемо зараз платити такі, по таких тарифах за житлово-комунальні послуги. І на завершення, пане Володимире, все-таки ви залишаєтеся в органах місцевого самоврядування ще на 4 роки. Слава Богу, що ви є, як опозиція в місцевому самоврядуванні. Скажіть, будь ласка, які все-таки завдання ви окреслюєте, ваша фракція окреслює, власне, на подальшу перспективу, оскільки зараз ви будете вступати в новий бюджетний процес? Ну, першочергове завдання – не давати красти. Ну, через кому освоювати кошти і робити неякісні речі просвободівськими фірмами. Перше. Друге. Ну, все-таки хочеться оце перевиконання бюджету бачити більше і для того, щоб людям жити стало краще. Не там тим партіям, які прийшли до влади, а саме, щоб люди відчули на собі це покращення. Тобто, зокрема, перевиконання бюджету. Офіційна влада каже, що 50 мільйонів гривень, так, перевиконання? Ви маєте іншу цифру. Звідки ви насправді взяли? Ми взяли від комісії, бюджетної комісії в обласній раді, і був бюджет на 2000, ну, от затверджений там в грудні. І ваша версія яка? Зараз, хвилину. Був бюджет затверджений в грудні 2015 року на цілий рік, і він був на 240 мільйонів менший. Його тричі уточняли, і від уточненого він відрізняється на 50 мільйонів. Але за рік, якщо від 1 січня, то перевиконанням бюджету 240 тисяч. Ну, фактично, принаймні, це інформація бюджетної комісії обласної ради. Від голови бюджетної комісії, який є представником вашої фракції теж. Так, ну, не фракції, а фракції в обласній раді. Тримати в тонусі міську владу. Хочемо, щоб більша увага приділялася десь гуманітарній сфері, а саме освіті, медицині, ну, телебаченню, зокрема, і іншим речам, які роблять Івано-Франківськ не тільки матеріально чи там гарнішим містом, але й духовно багатим містом. Ви себе позиціонуєте як опозиція і над іншими опозиційними фракціями. Там ще є «Самопоміч», там ще є група Нушкевичуса, які теж себе позиціонують як опозиція. Ви якісь контакти маєте між собою щодо подальших дій, щодо участі в якихось там сесійних дебатах по окремих питаннях? Ми регулярно, скажімо так, узгоджуємо дії для того, щоб було, ну, скажімо, хоча б якісь питання та заблокувати і це. Але, ну, наразі є така повнота влади і відповідальність, відповідно, в Марцінківа, «Свобода», «ББ», «Батьківщини». Важко їм протистояти, бо нас набагато менше, тобто ми третину тільки в міській раді займаємо. Крім того, ну, фактично, фракція УНП, ну, якось самоусунулася від процесів. Ну, принаймні, я їх не спостерігаю в сесійній раді. Я читав вашу статтю з приводу річниці роботи в оновленому місцевому самоврядуванні. Чи ваша фракція якось звітується перед виборцями? На округах, ви вже сказали, що 60 зустрічей було. Ну, ті зустрічі були
такі вступні для того, щоб дізнатись проблеми і допомогти людям. А звіти готуються, ну такий буде один великий звіт в кожного депутата на окрузі для того, щоб насправді людям можна було сказати. Хоча вони ну все бачать. Тобто зараз інформаційна епоха, там телебачення, канали, сайти. Фейсбук та люди. Я сам приходжу і мені кажуть, от там розказую сьогодні, показую, як ти там щось робив так або щось не так. Спасибі, Володимир Євгенович, що завітали на вежу. Я нагадую, у програмі «За і проти» брав участь депутат по 10-му виборчому округу Володимир Олійник. Дякую за увагу, хай вам щастить. На все добре. Побачимо. Наговорили. А ти пам'ятаєш?